За календарем вже завтра запанує зима. Як відомо, взимку значно підвищується кількість вірусних захворювань. Яка ж наразі у Кременчуці епідеміологічна обстановка та як не стати жертвою застуди, знають наші журналісти. Під час робочого дня моя колега Марина відчула себе зле. У дівчини почала боліти голова і розпочався кашель. Скоріш за все, через стрімке похолодання дівчина стала жертвою застуди. У зимовий період люди завжди хворіють більше. Найбільш розповсюджені хвороби взимку – це ГРВІ і грип. У Кременчуці поки що епідеміологічна ситуація стабільна, стверджують лікарі. Грипа в Кременчуці зараз немає, а заболівають простудними заболіваннями доволі часто. На цій неділі було немного більше, ніж за минулу неділю. Но это небольшой рост заболеваемости. Захиститися від вірусу можливо за допомогою аксолінової мазі, респіраторної маски, вітамінів та вживаючи противірусні препарати. Варто відзначити, що найстрашніше у будь-якій хворобі, навіть нежиті, це її ускладнення. Ми запитали у кременчужан, як саме вони піклуються про своє здоров'я. Уже не перший раз простудився і чихав, і все проче, з температурою був. Стараюсь чеснок, там такое, вот такие вещи, там лимон. Пытаюсь ходить скандинавской ходьбой. Утром делаю зарядку дома, потом парки. У нас очень хороший парк, есть спортивная площадка, и там часто люди занимаются, и вот я тоже занимаюсь. Это полчаса там еще на брусьях. Можно чай, можно малину, смородину, лекарством отношусь. Отрицательно. Хоча проработала 50 років в медицині. Але крім народних засобів, з наближенням зими кременчужани стали купувати набагато більше ліків, стверджують у місцевих аптеках. Кременчужани стали більше покупати противовірусні препарати. Препарати спрашуються, наличие вони теж є. З тим годом ціни совершенно одинакові. Плюс дисконти всевозможні существують. Ціни не помінялись. Отже, який би вид профілактики ви не обрали, якщо відчуваєте себе зле, одразу звертайтеся до лікаря. І, звичайно, якщо вже захворіли, сидіть вдома. Будьте здорові!